Протягом минулого року спеціалісти АТЕС «Умигаз» провели модернізацію більше 400 об'єктів на газорозподільних мережах по всій області. Ці роботи проводяться із метою забезпечення безперебійної роботи систем розподілу газу до будинків споживачів. Зокрема, для безпечної доставки природнього газу до осель мешканців області фахівці компанії провели заміну регуляторів тиску газу. Витоків нема, все герметично. За день ми замінюємо мінімум 10 таких приладів. Прийшли, зробили все швидко, це важливо, це наша безпека. Спеціалісти АТЕС «Умигаз» говорять, це необхідно, оскільки до населених пунктів газ підходить під високим або ж під середнім тиском, на який не розраховані газові прилади. Нове устаткування понижує тиск і утримує його на заданому рівні. Загалом протягом минулого і вже початку цього року було замінено понад 2600 таких будинкових регуляторів тиску у різних районах області. Ще в цьому році буде достановлено понад 600 регуляторів тиску. Мова йде про понад 60 населених пунктів Сумської області у різних районах. В першу чергу це питання безпеки споживачів, це питання безпечного розподілу газу до кожної домівки. Нове обладнання, говорять спеціалісти, має кілька ступенів захисту і дозволяє мінімізувати витоки газу та аварійність. Модернізація газорозподільних мереж і споруд, їх ремонти та утримання фінансуються із коштів, які споживачі сплачують за доставку газу. Тоня Борзеленко, Ігор Морозов, АТВ.